Це вулиця Морозенка у селі Біла. Біля неї лісопосадка, у якій поліцейські знайшли тіло чоловіка із вогнепальним пораненням. Поспілкуватися із людьми, які живуть неподалік, нам не вдалося. Вулиці пусті, дзвонимо у дзвінки, що на брамі біля будинків. Ніхто не відповідає. Сільський голова Дмитро Малик повідомив, що чоловік, якого підозрюють у вбивстві, місцевий мешканець. Давно мешкає, це наш житель. Ніхто нічого поганого не може нічого про нього сказати. Просто такий стався випадок. За словами заступника начальника Нацполіції області Степана Яцуха, про постріли і вигуки «стріляй» правоохоронців повідомили, зателефонувавши на лінію 102 3 лютого. Під час з'ясовування обставин, що він тут робив і для чого він тут знаходиться, неподалік нього, в метрах 30, було виявлено труп невідомого чоловіка. Вони в помешканні останнього розпивали спиртні напої. Зі слів підозрюваного стало відомо, що останні вжили велику кількість спиртних напоїв, після цього захотіли піти і розважитися у вигляді того, постріляти із рушниці. Особа, яка підозрюється в вчиненні даного тяжкого злочину, на даний час затримана за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу. Марта Жороваль, Оксана Галіяш. Новини.